Будівля Одеської філармонії у плачевному стані, але місто не має коштів на відбудову. Президент України Володимир Зеленський пообіцяв допомогти, щоб відновити будівлю до 2021 року. Однак директор філармонії запевняє, що на збір документів для реставрації може піти кілька місяців, тому процес затягнеться. Следующем году, в октябре, филармонии 90 лет. Конечно, мы не успеваем и не успеем, безусловно. Но дай Бог, чтобы мы, как сказал президент и поддержал его Максим Васильевич, это чтобы мы успели сделать проектно-сметную документацию на ремонтно-реставрационные и противоаварийные работы до нашего 90-летия. Это будет как подарок филармонии. Ініціативу щодо реконструкції проявив губернатор Одеської області, тому вже наступного тижня очікують міністра культури для обговорення фінансового питання. Нагадаємо, раніше у філармонії спостерігався спалах коронавірусу. Наразі всі працівники здорові та відбуваються репетиції. Вже зовсім незабаром там розпочнуться концерти з дотриманням усіх карантинних норм.